Це мала сцена Миколаївського художнього академічного російського драматичного театру. Тут триває репетиція п'єси Неди Нежданової «Коли повертається дощ». У період карантину єдина можливість для театралів залишатися на зв'язку з глядачами через онлайн-трансляції. Послаблення дає змогу репетирувати на улюбленій сцені. Ти хочеш муляр, крапель за коником, рудних калюш? Так, і ще маленьких крапель на дорозі. Парк. Я почуваюся тотально засохлою. Я не можу. Я просто не можу без дощу. Я задихаюся. Іди до мене. Погано без глядача. Потрібен глядач, ми ж для нього працюємо. У нас така театр без глядача – це не театр. Це на малу сцену вистава, репетується ще вистава на велику сцену, тобто працюємо. Але як дозволять нам побачитись з глядачем, тоді і побачимось. 21-річний Валерій Павленко працює в театрі один рік та три місяці. Говорить, за період карантину ніхто не сумував, а шукав нові шляхи спілкування з глядачем. Це було дуже цікаво, тому що ми ніколи не проводили онлайн-репетиції, і це було щось нове для нас. Взагалі-то дотримувалися всіх правил карантину. Це дуже чудово взагалі, по-перше, тому що ми зустрілися з колективом, по-друге, відбувся творчий наш процес. Директор театру Артем Свистун говорить, у зв'язку з карантином довелось перенести спектаклі. Зараз проводять репетиції з дотриманням всіх епідеміологічних норм. Не більше 50 осіб в одному місці. У нас проходить репетиція. Ми зробили такий графік, що з першої половини дня це репетиції на малій сцені з дотриманням дистанції, з дотриманням засобів забезпечення. Це саме постанова вистави «Неда Неждана, коли повертається дощ», режисер Катерина Богданова. І на великій сцені ми розпочинали вже репетиції і зараз продовжуємо. Це «Принц та Роза». Як буде працювати театр після карантину, поки що невідомо, але вхід на територію обов'язково в захисних масках. Буде вхід і до касового залу, і до глядачів через збереження санітарних умов. Обов'язковим буде умова вхід глядачів в масках. Ну, я думаю, щось десь інтригує, що в театр прийти в масці, якійсь театральній масці. Це дійсно якийсь такий флешмоб може бути. Але ми розуміємо, що це безпека людей, це виклик часу, це виклик, як будуть театри в даних умовах робити. Або, як от в Германії кажуть, там розміщення поглядацької зали через два, через чотири стільця, щоб було дистанція, щоб було соціальне забезпечення. Але багато ще умов, як будуть актори діяти на сцені, як буде дистанція збереження і інсценування акторів на сценічних майданчиках. Під час карантину працівники театру отримували заробітну плату, але без премій, говорить Артем Свистун. Збереження було заробітної плати відповідно до кошторису, відповідно до посадових окладів в повному обсязі, тому що люди працювали вдома, це була дистанційна робота, були бухгалтерія працювала в режимі дійсно, і збереження було заробітної плати, але ж без стимулюючих надбавок, без премії, тому що не було такої можливості. Але я думаю, що ми наверстаємо. За два місяці карантину театр втратив понад 2 мільйони гривень. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.